Якщо ти з ударом, можеш претендувати на лідерство. У Києві триває чемпіонат столиці з міні-футболу. Команда «Удар» виступає у третій лізі і після 4 турів йде першою у турнірній таблиці. У рамках наступного туру відбудеться цікава дуель між клубами, що найвдаліше стартували у чемпіонаті. Тож у п'ятницю глядачі можуть стати свідками протистояння за першу сходинку між «Ударом» та МФА. Аби дати справжній бій команди, команда Валентина Бондаря провела товариський спаринг з одним із лідерів першої ліги чемпіонату Києва з масового футболу. Цей матч, який, до речі, транслюватиме телеканал «Київ» 9 жовтня о 22 годині, має загартувати хлопців з «Удару» перед протистоянням із грізним суперником. Поединок будет интересный, потому что встречаются два лидера. В команде АИФ тоже собраны игроки хорошего уровня, и они просто так не отдадут первую позицию. Поэтому мы будем настраиваться только на победу. Ну, где-то какие-то моменты, именно задумки наши воплощать в жизни, только за счет каких-то нестандартных действий некоторых игроков можно побеждать, ну, в таких вот именно спаррингах, в таких дуэлях.